Пане Юрію, ви перебуваєте на одному з найважчих напрямків наразі на фронті, на Бахмутському. Як наразі минула ніч для військовослужбовців там? Крайніми днями ворог активно почав атакувати на всій ділянці фронту. Застосовує величезну кількість живої сили. Застосовує її якби дуже нераціонально, тому що намагається знову, як колись, в лобову нахрапом атакувати наші позиції. Десь їм частково вдається величезною перевагою живої сили витиснути нас з наших позицій, але потім в результаті контрударів ми це все повертаємо собі на місця, маємо захоплених ворожих полонених, маємо багато ворожих загиблих. Тобто вся тактика зараз ворога перемістилася до того, що він намагається якось дуже шалено атакувати. Напевно, що це пов'язано з тим, що жодних воєнних успіхів на фронті немає. І для того, щоб проводити наступну хвилю мобілізації, вони мають вигадати якусь перемогу уявно чи реально. Ну, уявімо собі, що сьогодні вся Росія тішиться, що їм вдалося частково зайняти 10-тисячне маленьке містечко промислове, яке ще в 60-х роках було селом Соледар, яке точно не несе жодної стратегічної цілі. Але це робиться... Побратими, які працюють на тому напрямку, кажуть, що ну, ворог просто нахабно, в наглу, великими масами пре. Відповідно, це нам полегшує набагато роботу, тому що його набагато легше знищувати, виявляти. Якщо раніше вони працювали маленькими штурмовими групами, за якими потрібно було полювати, то зараз вони просто великими групами йдуть. Ну, для нашої зброї це дуже добре, тому що нам тоді кожен постріл нашої гранати вбиває набагато більше ворогів. Але ворог активізувався, таке враження, як сказився, знаєте, пре намагається наступати, і всі їхні успіхи – це виключно силою продавити артилерію, знищити всі позиції і потім зайняти їх своєю піхотою, яка йде не готова. Я собі не уявляю, як в цих морозах вони будуть захищати ті позиції. Все-таки українська армія краще підготовлена до зими, і термобілизна, і відповідний одяг, і грілки волонтери привозять. Тому ці перемоги противника зараз такі часткові, я вважаю, що це пірові перемоги. Тобто кількість втрат, які він несе, здобуваючи непотрібні в стратегічному плані села, посадки, вони неспівмірні з тим, що він досягає. Юрію, а я правильно розумію, чи просто розкажіть, посилення російського тиску на Соледар, як воно вплинуло на оперативну ситуацію довкола Бахмута? Чи стало в Бахмуті, грубо кажучи, тихіше від того, що росіяни масово кинулись на Соледар? Росіяни тиснуть не тільки на Соледар і наступають. Вони намагаються наступати із півдня. Тобто вони намагаються по всій лінії фронту, умовно кажучи, від Майорського, від Горлівки і до Соледару. По всіх місцях вони намагаються тиснути, штурмувати. Очевидно, що відчувається, що це вже не той вогневий вал, з яким ми зіткнулися на початку літа, коли голови не можна було висунути, тому що все вибухало, взривалося. В тебе над головою 24/7. Ну, але все одно противник володіє перевагою чисельною в артилерії і ще здатен її концентрувати в певних напрямках. Ну, але з іншого боку, ми здатні ефективно контратакувати, бо маємо більш точну артилерію. Більш краще вміємо володіти цією зброєю. Тобто зараз б'ється кількість проти якості, військове мистецтво проти такої стратегії Орди. От щось захопити, кудись забігти, з якою метою незрозуміло. Очевидно, що частково тиск на сам Бахмут послабився, але треба не забувати і про південний фланг. Противник активно намагається перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут, вийти в районі Часового Яру. Це якби єдина безпечна траса зараз на Бахмут, і це може ускладнити нам ситуацію, але і там противника ефективно вдалося зупинити і наносити йому ефективні ураження. Тобто зараз, я кажу, є якийсь такий сплеск незрозумілий дій російської армії, нераціональний, самовбивчий. Всі їхні успіхи зв'язані виключно з тим, що на горах своїх трупів, своїх солдатів вони завойовують не міста і населені пункти, а руїни цих міст і населених пунктів.